Знову атака. Країна-агресор вже другий день поспіль вдається до масованого дронового удару. Під прицілом Київщина. На Одещині відомо про загиблу людину. Тим часом інші регіони страждають від обстрілів окупантів різним видом озброєння. У цьому випуску обговоримо всі деталі терористичних дій РФ. Підпишіться на канал «Сейчас», поставте лайк цьому відео. До справи. Ніч на 5 липня не минула для України спокійно. Армійці Путіна черговий раз випустили по нашій території БПЛА. Цієї ночі, порівняно з минулою, вони підвищили ставки, вдарили 32 шахедами. Оборонці українського неба показали високий професіоналізм, ліквідували усі БПЛА. Командувач повітряних сил ЗСУ генерал-лейтенант Микола Олещук уточнив, що бойова робота велася над Миколаївською, Одеською, Херсонською, Дніпропетровською, Київською, Чернігівською та Черкаською областями. Пуска відбувалася із районів Курськ та Приморсько-Ахтарськ. Попередження про атаку через Сумську область курсом на Чернігівську повітряні сили ЗСУ оприлюднили близько 22:30 4 липня. Росіяни випустили одразу декілька груп свого залізяча, яке протягом атаки летіло різними напрямками. Втім, майже опівночі з'явилася ще одна загроза. Близько 23:40 РФ підняла з аеродрому Саваслейка один борт МіГ-31К, який, нагадаю, може нести ракети типу «Кинджал». А близько першої ночі, вже 5 липня, окупанти почали запуски шахедів вектором на Одещину. Пуски здійснювали з акваторії Чорного моря. У столичному регіоні під покровом ночі теж лунав сигнал повітряної тривоги. У Києві повітряну загрозу оголошували двічі. Другий раз – через загрозу удару якраз таки БПЛА. Завивати почало близько 1:30 ночі 5 липня. У КМВА повідомляли про роботу наших сил ППО по ворожих цілях на підступах до Києва в області. Натомість відбій небезпеки оголосили майже через годину, приблизно о 2:20. Втім, на жаль, Київська область цієї ночі постраждала. Через атаку окупантів у Макарівській громаді уламками пошкоджено 6 приватних будинків, а також автівку. На щастя, без постраждалих серед людей, наголосив Вадим Токар, голова Макарова. Вдалою роботою по ворожих цілях поділилися ВМС ЗСУ. Бійці ліквідували аж 3 шахеди. Та не лише дрони мучили жителів України. Вчора ввечері близько 20:15 Одеська область потрапила під ракетний удар. У Одеському районі ворог цинічно вдарив по цивільній портовій інфраструктурі. Через це поранень зазнали 7 людей. Один цивільний загинув. Крім того, адміністративно-побутові приміщення, а також портові споруди пошкоджено. З трагічним повідомленням з'явився глава Одеської ОВА Олег Кіпер. Щодо ситуації у сусідній Миколаївській області, відзвітував Віталій Кім, керманич цього регіону. Над Миколаївською областю було уражено 3 ворожі дрони. Впродовж минулої доби російський агресор цілив по Миколаївському району дронами камікадзе типу FPV та ударним ланцетом. У селі Лимане, це Галицинівська громада, через цю атаку пошкоджений приватний будинок. Загалом по області, на щастя, постраждалих чи загиблих немає. Не постраждали цивільні і в Запорізькій області, хоча ворог впродовж останніх 24 годин бив по ній аж 272 рази. За даними Івана Федорова, очільника Запорізької ОВА, аж 10 населених пунктів потрапили під вогонь агресора. Гуляйполе, Малу Токмачку, Новоандріївку, Мирне, Роботине, Левадне, Малинівку, Приморське, Лубкове та Плавні російська армія за минулу добу накривала артилерією 133 рази. Загалом відомо про 9 випадків руйнування житла. Вдалою роботою по шахедах поділився і Сергій Лисак. Над Дніпропетровською областю збили 3 безпілотники. Тим часом Нікопольщина продовжує страждати від ударів і вдень, і вночі. З позаранку та ввечері минулого дня Нікополь атакували дронами камікадзе. Відомо і про наслідки. Понівечило інфраструктуру, приватний будинок та мікроавтобус. Чоловік повідомив невтішні новини. Збільшилась кількість жертв через удар росіян по Дніпру 3 липня. 8-ю загиблою стала жінка 72 років, яка померла у лікарні. Сьогодні, 5 липня, повітряні сили ЗСУ повідомляли про пуск швидкісної цілі на Кіровоградську область, що рухалася із Полтавщини. Згодом закликали жителів Миргороду перейти до укриття. Натомість близько 10:30 та 10:40 у мережі писали про атаку окупантів Миргороду. Вся наша команда щиро співчуває родичам та близьким загиблих від російського терору. Противник обов'язково поплатиться за всі свої злочини. Ростовщина в диму, звуки прольотів дронів, гучні симфонії вибухів та купа нецензурної лексики від тамтешніх жителів. Все це в одному букеті можна було спостерігати в ніч на 5 липня у даному регіоні Великий і Необ'ятний. Що ж трапилось?
Якщо вірити офіційним російським особам, то поблизу міста Ростова російське ПВО близько 3-ї ночі за Києвом намагалося збивати БПЛА. Згодом тамтешній губернатор Василій Голубєв оприлюднив розлоге повідомлення. Розповів, мовляв, над його регіоном ліквідували аж 10 дронів. Обмовився і про нібито наслідки. Видав, що почались, дослівно, ландшафтні пожари. І уточнив географію їх поширення – на лівому березі Дону в Ростові і в Азовському районі. Ну і традиційно додав, що постраждалих немає. Але що ж це за так звані ландшафтні пожари? У мережі шириться відео, де очевидці охрещують події, що трапились дещо по-іншому. Якщо вірити російському телеграм-каналу «Астра», то була атакована нафтобаза ВАТ НЗНП «Філія Ростовський», що розташована між Ростовом та Батайськом на лівому березі річки Дон. Наразі ж офіційна інформація відсутня. До вашої уваги відео від місцевих, які все фіксували на телефони. Слушайте, что-то разбомбили! І коли я кажу, що вони знімають все, то це у прямому сенсі цього слова. Ось приклад. Чоловік, що став очевидцем епічних подій, зафільмував розташування, як він сам стверджує, російської установки «Панцир». Гляньте. Там горить, виходить, вот она сейчас проезжаю, видимо, ПВО збила, это вот нефтянка, вот это НЗНП, за НЗНП вон. А вот он «Панцир» стоит. Оксана отработала, походу, молодец. Вот он «Панцир» стоит. До слова, водій теж зазначає, що палає нефтянка. До вашої уваги ще декілька яскравих відео. От вон там горить один блок. І вон там лимон на моїй камері, каже. Вон, видите? Вон, вдалі там. А вот так от між вот этими домами прям видно було, як літають вони. Очевидці кажуть, що на місце загоряння попрямували карети швидкої допомоги та пожежники. З їх слів, палати почало нібито через падіння уламків БПЛА. Та крім цього, мережею шириться інформація, що заодно під роздачу дронів могла потрапити місцева ТЕЦ-2. Ось вам ще одне відео, сповнене вибухів та паніки від росіян. Там прям конкретно дронів, походу, дохрена. Вон, смотри, гриб даже. Даже гриб, вот он. Да, офигеть. У тебя получше камера. Вон, вот здесь еще. Вот он. Але Ростов не єдина точка на мапі Росії, яка потерпала від гучних звуків цієї ночі. Не менш гаряче було у Краснодарському краї Росії. Дрони налетіли на Приморсько-Ахтарськ. Попередньо, за даними одного з телеграм-каналів, під удар потрапив військовий аеродром. Припускають, що прилетіло як мінімум двічі. Нагадаю, що саме звідси окупанти спрямовують ударні БПЛА на нашу територію. Місцеві не стримують емоцій та повідомляють про задимлення. Що вони взорвали, вон дим? А це ж наші стріля? Я там дим. А? Да, там, там дим. Фіксували і звуки прильотів дронів. Тим часом офіційна влада Приморсько-Ахтарська заявляла про начебто ліквідацію декількох БПЛА. Місцевий губернатор Веніамін Кондратєв стверджував, мовляв, через падіння уламків є проблеми з роботою електропідстанції. Також пошкоджений триповерховий багатоквартирний дім. Пізніше він додав, що начебто постраждали шестеро людей. Ось наслідки роботи криворукої РосППО. А що з Міноборони РФ, де так люблять звітувати про роботу їхньої ППО? У відомстві все стабільно. Заявили про нібито ліквідацію аж півсотні дронів. 10 БПЛА збили над Ростовською областю, 14 – над Краснодарським краєм і 26 – над Запорізькою областю. Натомість ніяких подробиць щодо потенційних влучань чи хоча б наслідків так званих збиттів у Міноборони РФ не надали. Наразі сьогоднішні події в РФ українська сторона не коментувала.
Втім, у ГУРМОУ заявили, що всі удари по країні ворогу, такі як, наприклад, по Тамбовському пороховому заводу, це її власна відповідальність, себто Росії. Такі наслідки має РФ за розпочату війну на нашій території. Про таке в ефірі телемарафону сказав Андрій Юсов. Далі – пряма мова представника Головного управління розвідки Міноборони України. Військові об'єкти, військові підприємства держави-агресора – з ними щось трапляється. Особливо, коли мова про пороховий завод, небезпечне виробництво. Все те, що використовується ворогом в геноцидній війні проти України, закономірно піддається ось такому певному впливу. Ми не маємо це коментувати і не будемо підтверджувати і спростовувати. Це пряма відповідальність країни-агресора, путінського режиму за війну проти України. І далі точно буде. Друзі, як ви гадаєте, куди в Росії наступного разу прилетять дрони? Про це можете написати у коментарях. Не забудьте вподобати це відео та підписатися на канал «Сейчас». Партизани у тимчасово окупованому Криму близько 10:30 за Києвом спостерігали високу активність ворожої авіації. У телеграм-каналі «Кримський вітер» підмітили, що повітряні судна літали над Бахчисарайським районом. Здійнялися ж вони з аеродрому «Бельбек». Кажуть, що такі дії – це спроба противника врятувати свої літаки від потенційного удару. Публікують кадри, де чітко чути присутність авіації над головою. Увага на екран! Та паніка стала ширитися не лише в небі, а й у Z-пабліках. Так, ворожі ресурси стали підраховувати час потенційного підльоту ракет по різних населених пунктах півострова. Ну і за їхніми підсумками зазначено, що до Севастополя, наприклад, долетить від 11:00, натомість до Євпаторії швидше – від 10:50. Крім того, стали виписувати повідомлення про авіацію над Одесою, яка начебто там піднялась. Далі дослівно. 4 Су-24 над Одесою із штормами. Та на цьому не все. Далі окупанти і взагалі обмежили можливість рухатись через незаконний Керченський міст, повідомляють партизани. В чому ж причина такого масштабного неспокою? Відповідь на це дав так званий губернатор Севастополя Михайло Розважаєв. У своєму телеграм він переконував, що над акваторією ліквідовують повітряні загрози. Закликав жителів сидіти у безпечних місцях. Раніше Щонуша близько 10:20 повідомляв про повітряну тривогу. Але вже через півгодини опублікував повідомлення, що майоріло яскраво-червоним кольором. Просив людей терміново ховатись. Пізніше тривогу оголошували ще раз. Втім, ніяких офіційних деталей від нього більше не було. Як не дивно, більше інформації надали місцеві пабліки. Вся їхня стрічка близько 11 години була заповнена повідомленнями про атаку. Тут писали і про дві цілі на Севастополь, згодом і про те, що ті начебто вже долітають, а потім і взагалі про те, що вони зникли. Повідомлялось про те, що начебто над акваторією моря таки збили 2 чи 3 ракети. Партизани не виключають, що якась із цілей дісталася пункту призначення. Наразі інформації про це немає, тому спостерігаємо, а про оновлення одразу вас повідомимо. Та неспокійно не лише в анексованому Криму, а й на інших тимчасово окупованих територіях. У Макіївці люди не можуть вільно дихати. Яка ж причина? Все через пожежу на 2 полігонах твердих комунальних відходів, яку місцева так звана влада не може загасити вже дуже довго. І єдине, чим так звана адміністрація може зарадити людям – рекомендаціями, як жити в таких умовах. Там кажуть зачиняти вікна, більше пити і менше гуляти зранку. Місцеві пабліки публікують і світлини задимлення в небі. Та сірими візерунками було вкрите небо не лише тимчасово окупованої Макіївки, але й Ясинуватої. Але тут причини цього, напевно, дещо інші. Місцеві пабліки показують кадри хмари диму, що здіймається вгору. Наразі причин такої картини невідомі, але із відео, яке публікує місцева, можна припустити, що кудись прилетіло. Жінка стверджує, що і сама не знає ні що це, ні куди воно влучило. Почуйте і ви. Що це? Те, що воно прилетіло зараз. Натомість у Петровському районі тимчасово непідконтрольного нам міста Донецьк дрон «Камікадзе» атакував машину, стверджують тамтешні пабліки. Начебто відомо про постраждалу людину. 4 липня у Ворохті місцеві мешканці накинулися на представника ТЦК. Яка ж причина інциденту? Люди обурилися через блокпост.
ЦЦК проводили там перевірки документів військовозобов'язаних громадян. Саме це і спричинило протести ворохтян, адже, на їх думку, через цей блокпост зменшується попит серед туристів. Тому люди вирішили приїхати на місце його розташування та висловити свою позицію. Автівок зібралося чимало. Вони перекрили цілу дорогу. Увага на екран. Та це був лише початок. Далі події стали розвиватися дуже швидко. Людське обурення зросло, і вони кинулися на автівку представника територіального центру комплектування. Це видно на відео, оприлюдненому у мережі. У автівці перебував військовий. Рятувати його від розлюченого натовпу довелося поліції, яка теж була на місці подій. До слова, військовослужбовець, на якого і здійснили напад жителі Ворохти, перебував на фронті та отримав поранення. Це зазначили у ТЦК Івано-Франківської області. На відео видно, як він тримається за голову. Чоловіку завдали тілесних ушкоджень. Про це повідомили у поліції Івано-Франківської області. За кадром чутно, як протестувальники кричать, не добираючи слів. У Івано-Франківському ТЦК повідомили, що блокпост, через який скандували люди, все-таки прибрали. Крім того, там відрізали. Незважаючи на це, їхні працівники все одно будуть проводити перевірки військовозобов'язаних українців. У дописі наголосили, що конфлікт розпочали місцеві. До того ж, вони побили автівку військовослужбовця. Додали таке. Далі – дослівно. У нас іде війна, і всі чоловіки на фронті або у відпустці з фронту. От ті, що у відпустці, можуть спокійно приїхати і відпочити. Ніхто їх не чіпає. Колись у Ворохті місцеві жителі йшли в підпілля, щоб воювати з совєтами. Зараз місцеві жителі виступають проти своєї держави і захищають ухилянтів. Сором. Поліція Івано-Франківської області повідомила, що розпочато два кримінальні провадження за фактом хуліганства та перешкоджання законній діяльності ЗСУ. Правоохоронці у своєму дописі наголосили, що сутичку вийшло зупинити оперативно, а із людьми вони провели роз'яснювальну роботу. На ситуацію відреагували і військові ОК «Захід». Вони оприлюднили такий же допис, що і Івано-Франківський ТЦК, із збереженням кожного слова. Крім того, вже 5 липня додали, що покарання отримують всі, хто намагається протидіяти ЗСУ та бореться проти своєї держави. Натомість окремі військові теж звернули увагу на цю ситуацію. Віктор Тригубов у своєму дописі у Фейсбук відзначив, що після перегляду відео з інцидентом переконався у тому, що використовувати зброю в таких випадках доцільно і навіть обов'язково. А військовий Назар Розлуцький обурився. Далі дослівно фрагмент його допису. «Я взагалі не розумію, як під час воєнного стану цивільні Україні можуть нападати на військових. Він теж вважає, що до таких випадків треба ставитись жорсткіше. Маю наголосити, що подібні напади на Івано-Франківщині не вперше. Обласна прокуратура 4 липня повідомила, що будуть судити 56-річного чоловіка. Він раніше отримав звинувачення завдання тілесних ушкоджень середньої тяжкості службовій особі. Нагадаю, що тоді підозрюваний завдав удару по голові військовому ТЦК, коли останній зайшов до маршрутки, аби виконати свої обов'язки. Друзі, чому подібні випадки почастішали? Прошу написати про це у коментарях, також поставте вподобайку цьому відео та не забудьте підписатись на канал «Січас». Аналітики Deep State б'ють на сполох. Вони звертають увагу військово-політичного керівництва на проблему, пов'язану з 206-ю ОБР ТРО, яка днями набула чималого розголосу. Нагадаю, що нещодавно військовий Роман Пелех заявляв про великі втрати у 206-му батальйоні через неналежне командування. У Deep State стверджують, аби не втратити Торецьк та Нью-Йорк, варто з цією проблемою розібратись. Ситуація в цих населених пунктах погана. Далі цитуємо. Якщо відповідні події не візьмуться до уваги, щоб прийняти міри, то командування 41-ї бригади зітре прикомандировані підрозділи, а ситуація лише погіршиться. Про реальні проблеми говорять і всередині 206-го батальйону ТРО. Так, Роман Кулик із позивним «Вікінг» відверто заявляє, що вони зазнають величезних втрат. І головна причина – це, дослівно,
неадекватні рішення вищого начальства. Військовий стверджує, що задачі, які ставляться, не співставні з реальними можливостями. 3 липня чоловік у соцмережі X написав таке, цитую, «Фантастичні задачі не виконуються, люди гинуть, випадають зі строю, а коли апетити зменшуються і доходить до реалістичних задач, уже нікому їх виконувати». Кінець цитати. Зазначу, що 206-та ОБР ТРО діє зараз на турецькому напрямку. Він один із найгарячіших. Раніше тут утримувала оборону 24-та окрема механізована бригада ЗСУ імені короля Данила. Втім, відбулася ротація. Її місце зайняла нова бригада, згадана 41-ша. Зазначається, що саме через ці дії, які виявилися у висновку невдалими, окупанти взяли шуми. У мережі з'явилися кадри Часового Яру з висоти пташиного польоту. Місто просто зруйноване. Російські загарбники стерли в ньому все живе. Нагадаю, що раніше Назар Волошин, це речник ОСУ «Хортиця», заявляв про те, що наші воїни відійшли з мікрорайону «Канал» у місті Часів Яр на більш захищені позиції. Командування прийняло таке рішення, аби убезпечити життя та здоров'я військових. Через останні новини з повідомленням 3 липня вийшла народна депутатка Мар'яна Безугла. Вона зазначає, що відповідальність за погану тенденцію в районі Торецька несе вище командування – Сирський, Содоль, Баргелевич і Павлюк. Каже, що це наслідки їх управлінських рішень. Втім, наші бійці продовжують боротися з російською армією. Щодня вони викладаються наповно, аби стримувати противника. У десантно-штурмових військах поділилися епічним відео, як наші оборонці вдало б'ють по позиціях окупантів на турецькому відтинку. На відео видно, як житомирські десантники 95-ї бригади ДШВ відпрацьовують з дронів по штурмових групах росіян. Кадри із східної окраїни Північного. Пізніше українська бронетехніка нищить будинки з ворогом. Позитивні новини із півдня. Там українські військові на лівому березі Херсонської області, це та частина, яка тимчасово окупована ворогом, завдали потужного удару по місцю базування російського агресора. Це ви бачите на кадрах. На острові, де перебував противник, зайнялася пожежа. Російські бойовики кинулись навтьоки до вантажівки. У Генштабі ЗСУ звітують, що від початку лише цієї доби на передовій зафіксовано 84 боєзіткнення. Наші військові тримають оборону на Харківському напрямку. Біля Глибокого вони відбили 2 штурми з боку агресора. Натомість на турецькому напрямку уже нараховано 9 зіткнень із ворогом. Армія Росії вела спроби піти далі у сторону Нью-Йорка та Турецька. Загалом же у відомстві звертають увагу, що росіяни нарощують темпи наступальних дій на Лиманському і Покровському напрямках. Але наші воїни тримають оборону і б'ють по росіянах. Друзі, свої думки щодо почутого та побаченого пишіть у коментарях під відео. Закликаю його вподобати та підписатись на канал «Січас».